На телеканалі НТК інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 5 липня. І ось про що розповімо далі із колегами. Майже 300 мешканців Коломиї та району звернулись за допомогою до поліцейських протягом останнього тижня. Реформа в дії. До Коломиї приєднались громади Шепарівців, Іванівців, Товмачика і Саджавки. А от Отинія та 18 прилеглих сіл не можуть утворити ОТГ. Що чи хто стоїть на заваді? Дивіться сьогодні у випуску. А зараз про це та інше більш детально. Майже 300 мешканців Коломиї та району звернулись за допомогою до поліцейських протягом останнього тижня. На Коломийщині ситуація контрольована, кажуть правоохоронці, хоча правопорушників не бракує. Далі пряма мова начальника Коломийського відділу поліції Остапа Білейчука. Було внесено 30 повідомлень у єдиний реєстр досудових розслідувань за різними статтями Кримінального кодексу України. І надзвичайно, я би хотів сказати, це у нас відбулася аварія, дорожньо-транспортна пригода в СМТ Отинія, де водій покинув місце події, зник з місця події, на даний час він вже і розшуканий працівниками головного управління затриманого в порядку статті 208 і обраний йому запобіжний захист арешт на даний час. Також хотів би сказати, що працівниками Коломийського відділу поліції протягом останнього тижня виявлено 2 посіва маку в Коломийському районі, на що я звертаю увагу і всіх жителів міста і району про те, що мак студійний заборонено без відповідних документів самовільно садити, насаджувати, вирощувати чи здійснювати просапку даних рослин, чи коноплі, так же само. Також би хотів наголосити, у нас почастіше на даний час на території міста це крадіжки з автомобілів. На даний час ми працюємо над цією проблемою. Буквально щоденно викрадають і за допомогою сканування автомобілів, а також за допомогою розбиття скла викрадають цінні речі. Тому звертаюся до всіх жителів міста Коломиї і Коломийського району, щоб цінні речі у автомобілі не залишали, тому що злочинці десь дивляться, що знаходиться або барсетка, або щось цінне, і вибиває скло, чи тим же самим пристроєм сканують, і викрадають цінні речі, і люди несуть матеріальну таку, можна сказати, потерпають від цих злочинців. Також за останній тиждень у нас почастішали такі види злочинів, як шахрайство за допомогою інтернет-ресурсів. Люди телефонують, що ніби хтось щось там комусь винен, чи замовляють якісь речі через інтернет, потім перекидають кошти на рахунки, і після чого пропадає і сама особа, яка подавала дану рекламу, чи сама особа, яка надавала ці послуги відповідно. Відповідно, люди страждають від цього також, тому рекомендую всім наглядно бачити людину, яка щось продає або чимось торгує, чим через інтернет-ресурс щось замовляти. Тому що це добровільно люди замовляють через інтернет-ресурс, потім пізніше звертають до нас з заявами. І особа, яка вчинила даний злочин, дуже її важко встановити пізніше. Тому що це є дуже великий ряд комплексних заходів для того, щоб знайти дану особу, яка не перебуває однозначно в місті Коломиї, вона перебуває, може перебувати і за межами нашої держави. І такі випадки стаються. В загальному на території ми працюємо, ситуація контрольована, оперативна обстановка на даний час під контролем. Реформа в дії. До Коломиї приєднались громади Шепарівців, Іванівців, Товмачика і Саджавки. Перемовини з цими населеними пунктами велися ще 3 роки тому, і лише тепер справу вдалося довести до завершення. Що таке об'єднання дає кожній громаді, нам розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар. Ще у 2015 році Коломийська міська рада висловила пропозиції 46 сільським радам щодо об'єднання. Але почалися певні суперечки та непорозуміння, люди остерігалися реформ і такого об'єднання загалом. Переймалися за землі, бюджети та свої інтереси. Тоді дуже тяжкий процес пішов, ніхто не вірив, що від того є і економічний ефект, і управлінський ефект. Але якраз напрямок Шепарівці, Іванівці, Товмачки, Саджівка ще в 2015 році дали згоду, так само, як і Коломийська міська рада дала згоду. Але тоді бачення уряду в розгортанні громад був саме такий, як в мою пропозицію висунули 46 громад, і багато сіл відмовились, і ми не зайшли в процедуру об'єднання.
І зрозуміло, початок нової каденції, депутати як міської ради, так і сільської ради не були готові йти по закону про добровільне об'єднання громадян, бо треба було знову йти на вибори. У Верховній Раді зрозуміли, усі міста обласного підпорядкування виключені на 5 років із процесу децентралізації влади. Тому обранці прийняли новий закон та внесли зміни у закон про добровільне об'єднання громад. Ті населені пункти, які хочуть добровільно приєднатися до міст обласного значення, це можуть робити без виборів. Закон так виписаний, що сільський голова автоматично стає старостою села, також без виборів. І ми пішли в той самий процес. Але перші села, які пропозиції ми домовили, щоб почали процес приєднання, це ті, що в нас були затверджені Кабінетом міністрів в перспективному розвитку громад. Тобто ці 4 села в нас є в перспективному розвитку, затверджено Кабінетом міністрів. Ми оживили процес. Він почав рухатись, міська рада прийняла рішення, дала згоду на приєднання, сільські ради також. Чи не найважливіше питання, яке виникає при об'єднанні громад, це гроші. Наразі бюджет, який діє сьогодні, працюватиме до кінця 2018-го, а з січня 2019 року села перейдуть на фінансування з одного об'єднаного бюджету. Його, звісно, торкнуться зміни. Наступний бюджет, хоча офіс реформ нам рахує зовсім інші цифри, що в приєднанні ми отримуємо 14 мільйонів дотацій вирівнювання. Ми розуміємо, що дотації вирівнювання не повинно бути, бо дуже великий ріст бюджетних надходжень був в 2017 році. Ми отримали рост у 56%. І відповідно на 2019 рік нам повинна включитися реверсивна дотація орієнтовно 12 мільйонів. Тобто з наших податкових надходжень, ті, що прийдуть в місто Коломиї, держава забере надлишкові кошти, як вони вважають, надлишкові кошти в розмірі 12 мільйонів. Ми зібрали з головами фракції і вирішили, ніж ми маємо свої податки віддавати державі, їх краще віддати навколишнім нашим населеним пунктам, збільшити економічну потужність як міста, так і сільських рад, об'єднавшись, і не віддавати податки державі. Тобто ми їх витратимо на утримання бюджетних установ навколишніх тих сільських громад, які приєднаються до Коломиї. Тобто школи, садочки, клуби, комунальні витрати. Щодо майнових питань, зокрема землі чи нерухомості, то жодних рішень депутати Коломийської міської ради приймати не будуть. Робитимуть це лише за погодженням громадської ради, яка буде сформована у кожній сільській раді. Наприклад, це будуть ті ж сьогодні діючі депутати сільської ради за особистим підписом старости. Це буде обов'язкова умова, ми це введемо в регламент роботи нашої міської ради і відповідно не будемо впливати на майно сільських рад без погодження з мешканцями села. Цього компромісу ми досягли, що отримують сільські ради, вони отримують приблизно в 4 рази більше податкових надходжень в об'ємі, і ми пообіцяли, що ми всі ті кошти віддамо на розвиток цих громад. Ймовірно, вже найближчим часом до Коломиї приєднаються ще 4 села – Воскресінці, Королівка, Корнич і Спас. Щоправда, цих населених пунктів немає у перспективному плані приєднання до Коломиї. Тому без рішення Кабінету міністрів це зробити не вдасться. Отинійська об'єднана територіальна громада у складі 19 населених пунктів. Власне, до такого спільного рішення прийшло населення. Люди кажуть, хотіли об'єднатись довкола Отинії ще з 2015 року. Тепер своє рішення підтвердили. Однак кажуть, їхню думку проігнорували. Більшість місцевих депутатів не прийшли на сесійне засідання, аби підтримати це питання на офіційному рівні. Думку громади проігнорували. Мешканці Отинійщини виступили за утворення ОТГ, до якої має увійти 19 сіл з адміністративним центром в Отинії. Свою думку озвучили на громадських слуханнях. Люди кажуть, таке об'єднання дасть змогу ефективніше вирішувати нагальні проблеми як самого селища, так і навколишніх сіл. Підтримати ініціативу про добровільне об'єднання територіальних громад – 74 за.
Люди сподівалися, що їхні прагнення підтримають на сесійному засіданні і селищні депутати. Однак з 22 обранців на сесію прийшло лише 7, розповів селищний голова Отинії Володимир Кінащук. Інші засідання проігнорували. Всі бачите, що депутатів немає. Всі. Я не можу сесію без кворуму відкрити. Чого депутатів нема в позаробочий час, це є їхнє особисте. Мова про об'єднання в територіальну громаду навколо Отинії йшлася ще в 2015 році, однак офіційно розпочати цей процес селищна рада і досі не спромоглася, скаржаться люди. Я говорив навіть з тими, що заробітках, які готові вернутися, які готові гроші вже вкладати тут. Навіть то сільське господарство, розумієте, щоб і люди роботу мали, і вони технології знають, вони бачили, як це робиться. Ми б почали щось робити, а так ми всі серед розпайованого колгоспу. Не розуміє колег, які проігнорували сесійне засідання депутат Отинійської сільради Андрій Гурак, адже вважає децентралізацію позитивним процесом. Контролювати обласну і районну владу ми не маємо змоги. Ніякий житель з Отинії ніколи не поїде на обласну сесію і не буде дивитися, що там закуповують для Отинії якісь, наприклад, медобладнання чи ще щось там, я так образно, чи дорогу хтось буде робити. Хтось поцікавився, ніхто ніколи не буде цікавитися. Тому то гроші мають знаходитися в нас, і грошима має розпоряджатися наша громада. Про позитив утворення ОТГ говорить і представник Нижньовербіжської громади, депутат Коломийської райради Іван Явдошняк. Створення громади виділяється інфраструктурна субвенція на кількість жителів. Ці кошти можна виділити на соціально-економічний розвиток громад. Тобто наша громада отримала більше 5 мільйонів за 2017 рік. Об'єднання саме по собі дасть великий позитив для громади, але нам зараз треба чітко зважити на всі цифри, і хотілося, аби це об'єднання було в найбільшому позитиві для самої громади. Натомість селищний голова Отинії Володимир Кінащук переконує, на шляху до об'єднання є чимало пересторог. Дуже багато є питань, і дуже є багато питань щодо фінансування всього, щодо інфраструктури, щодо благоустрою. Але я хочу об'єднану громаду, яка би була збалансована, щоб видатки, які будуть, щоб вони відповідали приходу, який буде. Тому що Отинія, вона є, розумієте, багато бюджетних установ і організацій. Готуватися до створення Отинійської ОТГ громадам уже кілька років поспіль допомагають помічники народного депутата України, одного із лідерів партії Руху нових сил Юрія Дерев'янка, зокрема Марія Карп'юк. Громада налаштована на те, що хочуть, щоб селище розвивалося, хочуть, щоб не тільки Отинійський кущ розвивався, а й довколишні села, які бідніші, але також потребують якоїсь фінансової підтримки. Ми, звичайно, що тільки будемо за рішенням громади, яке вони приймуть рішення, ми, звичайно, будемо тільки за. Чи вони будуть об'єднуватися, чи вони проти цього будуть, ми будемо їх підтримувати в цьому. Наполягати на створенні Отинійської ОТГ громада планує і надалі. Підтримуватимуть усіляко людей і активісти партії «Рух нових сил». Всеукраїнський авіаційний зліт з нагоди святкування Івана Купала відбудеться на Коломийському аеродромі. У програмі – демонстраційні польоти, виставка літаків, ознайомлення охочих з малою авіацією. Взяти участь у дійстві можна буде з 11 до 18 години 7 липня за адресою аеропорт на 8. Вхід безкоштовний. І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106.8 FM. Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!